Кажуть, битви виграє армія, а війну – економіка. Тому Україна протистоїть російській агресії і на економічному фронті. Країна має працювати, наголошують президент та уряд. Для цього держава надала бізнесу максимальні податкові, регуляторні, кредитні та фінансові стимули. Агрохолдинг KSG Agro серед тих, хто у важкий час підтримує і українську економіку, і армію. Про бізнес, який створив потужний гуманітарний фронт та в тилу виковує нашу перемогу у наступному сюжеті. Цих паць вирощують у Криворізькому районі, аби у війну забезпечувати свіжою свининою Дніпропетровщину. Зазвичай агрохолдинг KSG Agro перероблене м'ясо постачає в торговельні мережі. Та у воєнний час поживну провізію передає ще бійцям, медикам та переселенцям. Щодня до 5000 кілограмів. З самого початку війни наше підприємство працює без вихідних 7 днів на тиждень. І я пишаюсь тими людьми, які виконують цю програму. Все для перемоги, все для фронту. Свинину упаковують у Дніпрі. Тут працює фасувальна лінія. На ній за кілька секунд у плівку одягають до 9 кілограмів м'яса. З початку війни Росії в Україні KSG Agro відвантажила на гуманітарні потреби вже більш ніж 15 тисяч кілограмів свинини. Це наші шпиталя, наші больниці, больниця Мечника, це військові частини, це люди, які приїхали і тут, скажімо так, от знаходяться переселенці. Кожного тижня ми також безоплатно, безвантажно, за допомогою волонтерів відгружаємо цю продукцію. Крім провізії, військовим частинам допомагають засобами першої необхідності. У вантажі – одяг, взуття, бронежилети, радіостанції, ліхтарики, пауербанки, рюкзаки – все те, у чому завжди є потреба, кажуть армійці. Крім гуманітарного фронту, бізнес тримає стрій і на фронті економічному. Попри війну, тільки-но дозволила погода, аграрії області вийшли в поле. Зокрема, KSG Agro наразі обробляє ґрунт і планує засіяти більш ніж 16 тисяч гектарів землі. У компанії кажуть, озимі пшениця та ячмінь перезимували добре. У першій половині квітня візьмуться за соняшник та кукурудзу. Завезли і грузи, і пальне. Маємо всі засоби захисту рослин, маємо на сьогоднішній день, закінчили підживлення і маємо надію, що ми вчасно, в сроки зможемо провести посівну кампанію. Тил буде надійний і перемога буде за нами. Тож сьогодні в кожного з нас власний фронт і власна зона відповідальності. Та мільйони українців об'єднані в єдине серце, яке б'ється в єдиному пориві – звільнити рідну землю від російської орди. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».